Вікторівна і сім'я. Всім привіт, дякую, що заглянули до мене на канал. А в мене ранок починається з огляду і поливання моїх орхідей. Сьогодні поливаю я із добривом. Поливаю з добривом тільки орхідеї, які в мене не квітнуть і немає у них цвітоносів. Або є цвітоноси, але в них немає ще бруньок. Ось, гарненько оглядаю, тут деяку біленьку свою там корінчики почистила. Дуже люблю це все діло, заглядати до них. Та й таке. Всім привіт! Ви на моєму каналі зараз вечір, я тільки батька роздуплила, що я не знімаю влог. Поливала сьогодні свої квіти, удобряла. Вон там добриво в мене, бачите, вода з добривом стоїть. Може завтра ще якісь попросихають, ці що не цвітуть, не квітучі. А я бачу, що до завтра просохне моя Golden Beauty, золота красуня просохне, кіт просохне до завтра, це точно. От. Так що, може, навіть оця Surfsong просохне теж, бо дивлюся, що він вже такий-такий. От. Роблю їм штучно перепад температури, хочу, щоб позацвіли. Хочу, щоб ще зацвіли якісь. Ще якісь позацвітали, не знаю, які, правда. Там одна щось ростить, не знаю, чи квіти. Ну, блін, така погода на вулиці. Дощ фігаче. Голова почала боліти, це капець. Но я іду, мені треба. Мені треба піти, мені треба дуже піти і забрати в аптеці своє замовлення. Я замовила собі догляд від Герудодерму. Ось. Так, мені треба тепер рюкзак. А де мій рюкзачок? Рюкзачок. Ти рюкзачок. Рюкзачок. А хліб сьогодні пекла, до речі, ніде його не показувала. Ось такий. Тут він в мене вийшов квадратненький. Це на закваски. На закваски. Зараз покажу. Ось. Такий. І отакий він всередині. Тільки щось не вийшов кругленький. Треба дужче було його округляти. Ось такі буханочки вийшли. Дуже гарний. М'який він, не гливкий, але така велика груб'яна шкоринка. Бачите? Ось ось. Хрумкий. Ось тільки не округлий. Не погано якось, наче поки підходив, то був круглий. А потім йому видно не було куди, і він оце вперся в противінь, такий оце зробився. Бачите, з цього боку він кругленький такий, а з цього боку вперся, і не було як йому розплюватися правильно. З цього боку теж саме. Ну, нічого страшного. Ну, ось, вийшла. Були, які в мене розові. Ой, дощ поїхав, дощ. А я хочу Нісан. Я його, якщо хочу, значить, получу. Не, може, по зубах колись, звісно, получу. Ну, це навряд. Взагалі дуже неконфліктна людина. Така спокійна. Мене як не трогать, то я взагалі нікого не трогатиму. А я собі йду отак от помалесеньку. Погодка, звісно. А, я вже ж казала, так? Да? Дощ такий лупить. А мені що? Мені треба прогулятися і забрати заказ. Чесно, не так заказ, як просто пройтися. Пройтися мені треба. Це ж треба можна було в день пройтись, коли не було дощу. Ну, ми не ищемо такі льохи такі, да? Нам... Що нам? Що розказати? Сьогодні я погано спала вночі. А ще почала їсти м'ясо. І прям чувствую, як воно нехорошо на мене дійствує. Ось. Навірно. Хоча, як пише Біблія, не те зло, що входить в людину. Бо воно виходить з організму, так? А те, що із душі оскверняє людину. Але ж. Хоча кульбаби вже цвітуть повним ходом. В прошлому году таке, минулого року в цей час
Я варила варення із... із чого, як його звати, скажіть, кульбабок. Мамка мені сьогодні дзвонила. Не дзвонила, а писала. Сестра, кстати, до неї передзвонить. Хух, ну і вся розсада пропала. Не знаю, чи можна про це казати? Аж мені, як бачила те відео, аж мені погано стало. Десь там щось із опаленням в парнику случилося. І це таке случилося. Нічого. Та не хочеться дуже сильно й дзвонити. Знаєте, зараз подзвоню. Тільки розстроюсь. Ні, ну воно оце їде, розумієте? Воно їде і з усієї сили. І сили їде, щоб вже ж та вода на мене летіла. А може воно про мене й не думає, звісно. Ще я йду по проїжджій частині. Ну і погодка, блін, звісно. Це то вам красиво, да? Ви зараз, мабуть, наблюдаєте, десь з кофійком сидите, мабуть. Да, чи на диванчику тепленько вам. Спостерігаєте. Ще одне поїхало. Хорошо, хоч я йшла не коло калюжі. Йшла б коло калюжі, була б вся мокра. Блін, ну притормози. Ну що за... Я не розумію, коротше. Я ж не собака якась. Ту. Навіть і собаку треба хоч трошки жаліти іноді. А то людина йде, воно летить. Ті калюжа, та калюжа розбризкується. Осудила, да? Осудила. Звісно ж. Звісно ж. Я б так не зробила. Ну, Віта, не всі такі, як ти. І це треба прийняти. Є люди різні. І всякі люди є, і всяких людей треба. Кожна людина для чогось в нашому житті. Навіть оця машина, яка приїхала, вона для чогось. Ось ще одна їде. Зараз зійду, хай вона їде. Зараз буду мокра. Зараз буду по-любому мокра, ще навколо тих калюж. По-любому була б мокра. Так, показую розпаковку, що купила. Акція мінус 20%, 130 гривень. По акції. В Єві без акції 100 з копійками. 120, щось таке. Так, що ще купила? Нема мене нічим умиватися, нічим голову мити. Я дожилася вже. Це ось вмивачку взяла таку. Я попробувала, в мене був такий крем, мені сподобалося. Тому я вирішила взяти отакий ось для... Блін, а я не таке взяла. Жирної комбінованої шкіри. У мене не жирна, не комбінована і не проблемна. Що робити? Віта, чим ти дивилася? Ну, в общем, попробуй. Та, не таке купила. Та купила для жирної комбінованої, а в мене суха і проблемна. Суха шкіра в мене. Так, взяла отакий тонік відбілюючий протипігментний плям. Отакий. Так. І отаке взяла ще. Проти зморшок написано. Для контурів очей омолоджує шкіру навколо очей. Ну, не знаю, чи дуже воно мені омолодить. От, ну, щось. Не хоче. Не работає. Що таке, блін? Що, чубуса? Звалися, дівчата прийшли. Що ти там хочеш показувати? Дякую величезно. Зараз буду, короче, пробудаю, що може завтра. Це час 15 минут. Я так психувати почала. А це корекція.
Подивися, як кутікула ідеальна. А оця корекція коли буде? Кутікула ідеальна витіщена. Чого це на кутікула? Подивись, ну подивись, ідеальні ногті. Подивись, які слойки. Подивись, які м'які нігті. Ну давай, ти купила Руслана. Забрала? Мам, я тобі завтра його привезу. І вона там забула. Я забрала, вона його у мене забрала з столу. Переставила до вішалки. Переставила, щоб тіпа забрав. Вибач мене, будь ласочка. Прости, дядько. Вибач. Від що ми будемо їсти? Борщ. Ой, даже ще борщ є, вау, це ж прекрасно. Мені не давати? Ні, пельмені я їла вчора, мені не хочеться. Українська врода, українська врода, українська є Руслани. Українська. Ти коли в село? Не знаю. На Грубики їдеш? Ні. А чого? Ще не знаю. Побачимо, що у мене буде по бюджету. Якщо все норм, то йду праздновати день народження. Якщо ні, то в прольоті. Вже все. Це вже все? Ні. А? Ні. Капець, я так думала, що ви привезете мені. Вона. Ні, мам, мені стыдно.